Війна забрала життя двох бійців з Волині. Шабаш на крові та кістках. Окупанти влаштували концерт на Азовсталі. Зливав дані РФ та відстрілювався при затриманні. СБУ викрала екс-заступника голови головного управління розвідки. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 5 серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. У боротьбі за батьківщину загинуло двоє воїнів з Волині. Як повідомляє Камінь-Каширська міська об'єднана територіальна громада, отримавши тяжкі поранення на фронті, 4 серпня зупинилось серце Дмитра Носовського, 1992 року народження. Бійця поховали у рідному селі Оленино. Також сумна звістка сколихнула Турійську громаду. Як повідомив Василь Гуд у Фейсбуці, на фронті поліг місцевий мешканець Олександр Догойда. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Рашисти влаштували чергову провокацію та стріляли у бік захопленої Запорізької АЕС. Про це йдеться у повідомленні «Енергоатому». Внаслідок російського обстрілу зафіксовано усього 3 прильоти біля промислового майданчика Запорізької АЕС. За даними підприємства, окупанти влучили у високовольтну лінію зв'язку автотрансформатора атомної електростанції. Як йдеться у повідомленні, попри провокації окупантів, АЕС продовжує працювати – та видавати потужність в енергосистему України через лінії, які працюють. Відповідно до їхньої пропускної спроможності було ухвалене рішення щодо розвантаження та від'єднання від мережі одного із енергоблоків Запорізької атомної станції, які працюють. Наразі викидів та скидів радіоактивних речовин не зафіксовано. Білоруських військових відправили тренуватися до Казахстану. Як повідомили у Міністерстві оборони Білорусі, навчання пройде на казахстанському полігоні у місті Жаркент, а також території навчальних скель, вершин та перевалів Зайлійського Алатау у період з 5 по 21 серпня. Кількість військових, яких відправили до Казахстану, не уточнюється. За повідомленням Міноборони Республіки Білорусь, під час спільного навчання планується відпрацювати питання планування так званої спеціальної операції, провести бойові стрільби, здійснити пошукові дії з використанням альпіністського спорядження, коригування вогню артилерії та наведення авіації. Крім того, як повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн», армія Білорусі продовжила військові навчання на території своєї країни до 13 серпня. У п'ятницю 5 серпня близько 2 ночі під час дії комендантської години патрульні у Луцьку в мікрорайоні Гнідава виявили двох малолітніх дітей, які, помітивши службовий автомобіль, раптово почали тікати. Як повідомляє патрульна поліція Волині, правоохоронці наздогнали хлопців, яким було 14 та 15 років. Вони повідомили, що йдуть до друга у гості. Звичайно ж, поліцейські встановили адреси проживання дітей та передали їх батькам. Також провели з ними профілактичні бесіди щодо недопущення повторності ситуації та важливості дотримання правил безпеки і комендантської години. Правоохоронці вилучили незаконний бурштин у двох волинян. Як повідомили у поліції, 4 серпня у Ківерцях у гаражному приміщенні 25-річного чоловіка під час профілактичних обшуків вилучили понад 200 грамів бурштину. Крім того, ще один 40-річний місцевий житель також протиправно зберігав майже 500 грамів бурштину в гаражі, який вилучили правоохоронці. За цими фактами розпочали кримінальне провадження. Порушникам загрожує штраф від 8,5 тисяч до 13 600 або до 2 років обмеження чи позбавлення волі. Служба безпеки України затримала зрадників путіністів у Львові. Як повідомило управління СБУ України у Львівській області, під час зібрання доказової бази на колабораціоністів оперативники встановили, що окрім поширення деструктивної пропаганди, один зі зловмисників здійснював листування з діючим бойовиком ДНР. А саме, надавав координати, а згодом і мав коригувати здійснення ракетного обстрілу по пам'ятнику Степану Бандері у Львові. Нині триває досудове розслідування. У
У Миколаєві 5 серпня з 23 години вечора запроваджується довга комендантська година аж до 5 ранку понеділка 8 серпня. Як повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, на вихідні місто закривається, його потрібно буде об'їжджати. Мости розводити влада не буде, а райони міста будуть відпрацьовуватися в тому числі щодо колаборантів. Кім запевнив, що чесним людям переживати немає чого. У випадку, якщо потрібно, наприклад, вигуляти собаку недалеко від дому, потрібно брати із собою документи. А також додав, що ніякого нападу від ворога не очікується. Навпаки, Збройні сили України успішно ліквідовують окупантів. 72% українців вважають себе православними. При цьому 54% опитаних ідентифікують себе з Православною церквою України і лише 4% з УПЦ Московського патріархату. Таке дослідження провів Київський міжнародний інститут соціології 6-20 липня. Зазначається, що крім цього, ще 14% вважають себе просто православними, без конкретизації патріархату. Зазначається, що порівняно з 2021 роком частка тих, хто ідентифікує себе з Православною церквою України, зросла з 42% до 54%. Натомість з 18% до 4% знизилася частка тих, хто ідентифікує себе з Українською православною церквою Московського патріархату. А також після православ'я найбільше, а саме 10% респондентів ідентифікували себе як атеїстів і 8% – греко-католиків. Інші релігії та конфесії називалися рідше. Слідчі Служби безпеки України повідомили про підозру колишньому заступнику керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Як повідомили у прес-службі СБУ, за даними слідства, він передавав російським спецслужбам таємну і цілком таємну інформацію щодо актуальної військово-політичної ситуації в нашій державі. Вказано, що під час обшуку за місцем роботи чоловік намагався застрелити представників слідчо-оперативної групи СБУ з пістолета Макарова. Генерал-майор підозрюється у державній зраді, а також у посяганні на життя працівника правоохоронного органу та незаконному зберіганні зброї. Наркоман, офіцер, осетин, потомок казаков з Кубані та мобілізований ДНР. Саме таку п'ятірку рашистів взяв у полон підрозділ сил спеціальних операцій «Азов». Про це повідомив засновник, перший командир полку «Азов» Андрій Білецький у телеграмі. Він також наголосив, що навіть після інциденту в Оленівці бійці «Азову» дотримуються кодексу честі солдата та в жодному разі не катують росіян, попри їхнє жорстоке та насильницьке ставлення до українських воїнів, що перебувають у полоні рашистів. Справжній шабаш на крові та кістках. Російські нелюди влаштували концерт у захопленому Маріуполі. Про це повідомив Петро Андрющенко у телеграмі. Рашисти та їх посібники влаштували концерт на території заводу «Азовсталь». Одинокий гітарист розважав окупантів на фоні зруйнованого медкомбінату. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко зазначив, що обійшлося без цивільно-примусових глядачів. У дописі йдеться, що для остаточної картини залишилося дочекатися вистави у зруйнованому драматичному театрі. І коло цинічної нелюдяності можна вважати замкнутим. Збройні сили України ліквідували уже 41 650 окупантів. Станом на 5 серпня українські військові також знищили 1792 танки, 950 артилерійських систем, 4032 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На тлі ймовірного вторгнення Білорусі на Волині підготували план евакуації населення. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» у Волинській облдержадміністрації, план порятунку цивільних розроблений для двох прикордонних районів області, які найбільше можуть опинитись у зоні ризику. Як ми знаємо, на прикордонні з Білорусі у нас є два райони. Тобто це Камінь-Каширський район і Ковальський район. В цих районах є певні територіальні громади, які межують з територією Білорусі. Якщо
буде, не дай Боже, такий випадок, і буде пряме вторгнення зі сторони Білорусі. У нас розроблено такий план. Було вже відповідне засідання евакуаційної комісії в області, на якому були прийняті першочергові кроки, які повинні прийматися в територіальних громадах, де проживають люди, в військових районних адміністраціях. Цей план вступає в дію, і керівники зазначених мною тергромад і місцеві органи влади знають, що треба діяти. Населення буде проінформовано, почнеться план евакуації. Більше подробиць не розголошують, адже план евакуації населення повинен зберігатись в таємниці, наголошують в ОДА. Втім, певнять, населення буде проінформоване щодо всіх деталей. Ми наразі розглядаємо тільки ті загрози, які можуть бути перед Волинською областю. У разі повної масштабної агресії зі сторони Білорусі на всій території області є відповідний план із евакуації в Волинській області. Ну, думаю і впевнений, що наші військові та збройні сили до цього не допустять. Як наголошують у облдержадміністрації, розробка планів евакуації аж ніяк не означає, що загроза вторгнення зросла. Проте варто бути готовими до будь-яких сценаріїв. До слова, підготували план евакуації населення і у сусідній Рівненщині. Як ідеться на сайті Рівненської облдержадміністрації, насамперед вивозитимуть людей із Сарненського та Вараського районів. Вранці 5 серпня у Севастопольську бухту зайшов патрульний корабель проєкту 22-160 типу «Василій Биков» Чорноморського флоту Росії. Про це повідомляють кореспонденти Крим Реалії. Правий борт корабля у районі корми обгорів. На кормі розміщено армійську пускову установку зеленого кольору. Зазначають, що у четвер, 4 серпня, військово-морський експерт із проєкту «Осінд» повідомив, що російський військовий корабель поблизу окупованого Севастополя раптом почав випускати димову завісу, після чого був оповитий клубами чорного диму. Експерт припустив, що маскування російського корабля за допомогою димових приманок не допомогло йому врятуватися від влучення української ракети. І саме тому його огорнули клуби чорного диму. Однак остаточної ясності щодо цього немає. У Луцьку продовжують боротися із рекламними щитами на вулицях. Світлини до і після опублікував мер міста Ігор Поліщук. Продовжимо очищати наше місто від застарілої, громісткої та неестетичної реклами. Йдеться у повідомленні. На опублікованих світлинах видно, як знесли бігборди на проспекті Соборності, проспекті Волі та вулиці Конякіна. Роботи тривають. У Волинській області є можливість розмістити понад 3 тисячі внутрішньопереміщених осіб. Це приватний сектор, готелі, комунальні заклади та хостели. Більшість місць знаходиться у територіальних громадах, віддалених від обласного центру. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Загалом в області розселили 70 тисяч 974 переміщених осіб. Найбільше переселенців були розміщені у приватних секторах. Ворог не пройде. Воїни 100-ї окремої бригади територіальної оборони Волині міцно тримають україно-білоруський кордон і завжди готові пригостити окупантів порохом та свинцем. Відео з підготовки волинських бійців опублікувало регіональне управління сил територіальної оборони «Захід». Ворог не пройде. Воїни 100-ї окремої бригади територіальної оборони Волині міцно тримають україно-білоруський кордон і завжди готові пригостити окупантів
порохом та свинцем. Відео з підготовки волинських бійців опублікувало регіональне управління сил територіальної оборони «Захід». На блокпості у Маневичах зупинили автомобіль ВАЗ-2108, за кермом якого перебував 34-річний мешканець Коваля. Під час спілкування з водієм поліцейські помітили у нього підозрілу сумку. На прохання показати, що знаходиться всередині, чоловік зірвався з місця та вирішив тікати. Правоохоронці наздогнали порушника, а під час огляду сумки з'ясувалося, що там розфасовані закладки із наркотичними та психотропними речовинами. Поліцейські встановили, що правопорушник причетний до збуту заборонених речовин на території Камінь-Каширського району. Досудове розслідування триває. У російському селищі Уразово Білгородської області недовійськові Росії не впорались із керуванням бронетранспортером і протаранили житловий будинок. Про це в ніч на п'ятницю 5 серпня повідомили у низці телеграм-каналів. Зазначається, що внаслідок аварії у будівлі зруйнувалася стіна, після чого частина даху впала. У цей час у будинку була жінка. Фотопідтвердження неабиякої бездарності рашистів розлетілося соцмережами. 46-річний житель села Мизове, що на Ковальщині, подзвонив на лінію 102 і повідомив, що нібито в одну із держустанов у Києві заклали бомбу. Як повідомили у поліції, під час перевірки з'ясувалося, що повідомлення неправдиве. Співробітники Ковальського районного управління оперативно встановили особу та місце знаходження псевдомінера. Його затримали. Тепер, відповідно до інкримінованої статті, йому загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. 5 серпня розпочалася 163-я доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. У ранковому зведенні Генштабу розповіли про те, яка зараз ситуація на Волинському та Поліському напрямках. На Волинському та Поліському напрямках підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь виконують завдання з посилення охорони ділянки білорусько-українського кордону в Брестській та Гомельській областях. В частинах Сил спеціальних операцій цієї країни відзначено проведення перевірки бойової готовності. Камінь-Каширська громада знову у жалобі. На війні загинув захисник із села Ворокомле – Краглик Ярослав Павлович, 1973 року народження. Герой України загинув внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на Донеччині. Він віддав своє життя, захищаючи рідну землю. Телеканал «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого захисника. Герої не вмирають.
Олександр Мосійчук родом з Харкова. Проживав та працював чоловік у районі Салтівки. Жахіття війни та її наслідки відчув з першого дня повномасштабного вторгнення рашистів. Зізнається, тоді і вирішив, треба виїжджати. Так Олександр і опинився у Луцьку. Перевіз сюди і своє підприємство – ортодонтичну лабораторію. Як тільки почалась війна, там вже неможливо було працювати, тому що там були обстріли дуже часто, і тому було пошкоджене здання, пошкоджені там дороги і все таке. З самого першого дня, там, де ми працювали, те місто, той район, він часто обстрілювався, тому там не стало ні води, ні газу, ні світла, тому нам прийшлось переїжджати в інше місто. Олександр Мосійчук каже, переїзд був довготривалий та важкий, адже район Салтівки постійно страждав від рашистських обстрілів. Усього, аби перевезти обладнання, витратили 2 місяці. Утім, все вивезти і не вдалося. Багато обладнання так і залишилось у Харкові. Це одна із сучасних лабораторій в Україні була. Вона займається тим, що виготовляє ортодонтичні апарати для лікування дітей та дорослих. От цим ми саме займаємося. Це різноманітні пластинки, знімні, незнімні, капи, ретенційні, боксерські шини. Ну, багато дечого для того, щоб лікувати людей і дітей, особливо дітей. Дуже багато втрачено, дуже багато. Ще багато обладнання залишилося. Тому працівники теж не всі, декілька людей і не можуть приїхати, немає такої можливості. Нині команда потрошки облаштовується у Луцьку. Втім, працювати на повну потужність, як це було раніше, нині не в змозі. Адже за понад 20 років існування лабораторії встигли створити потужну організацію. Та, як каже власник підприємства, найголовніше, що робота продовжується. Ба більше, згодом деякі працівники із Харкова також переїхали до Луцька, аби працювати у лабораторії. Нещодавно повернувся до команди і Олександр. Я жив на північній Салтівці, і все почалося, як і у всіх. Тобто я о 5 ранку проснувся від вибухів і зразу зрозумів, що почалася війна. В той же день я переїхав в інше місце, в Харкові, і вибухи були, ракети літали, тобто таке. Страшно було, звичайно, але нічого. Відіб'ємо все, все повернемо. Луцьк, як зізнаються харківчани, їм до вподоби. Тож вони сподіваються, що війна якнайшвидше завершиться нашою перемогою. Та їм вдасться повернутися до повноцінної роботи та життя у рідному місті. Втім, і Луцьк, кажуть, не покинуть зовсім. Бо ж в майбутньому хочуть тут відкрити філію. Луцькі волонтери знову вирушили у дорогу. Цього разу на Кіровоградщину. Кількасот кілометрів. По дорозі знову розбомблені будинки. Однак цього разу поїздка була доволі неспокійною. Адже як тільки волонтери прибули до пункту призначення, рашисти випустили по Кропивницькому ракети. На жаль, декілька ракет досягли своїх цілей. Саме такою є подорож волонтерів з Луцька з гуманітарною місією до Катресанівської сільської громади Кропивницького району Кіровоградської області. Приїхали нашою командою в Кіровоградську область з гуманітарною місією. І буквально на наших очах було 2 прильоти поблизу. Здіймається дим. Люди прямують в укриття. Місто для нас незнайоме. Ми також зараз прямуємо в укриття. Так орки вітають нас з Днем Державності. Старт гуманітарної місії відбувся у Луцьку, тому волонтери громадянського руху «Свідомі» розпочали подорож із завантаження гуманітарної допомоги. Бус знову забили доверху. Отже, сьогодні ми пакуємо черговий вантаж з нашими сімейними пакунками. Вони поїдуть в місто Кропивницький і громади навколо цього міста. Це Кіровоградська область, вона перебуває на межі з зонами активних бойових дій. Там дуже багато переселенців. І пакунки
поїдуть до наших переселенців, і ще ми передамо продукти від наших партнерів. День у дорозі, і волонтери вже на місці. В першу чергу людям на Кіровоградщину доставили сімейні пакунки, які свідомі формують самостійно. У них необхідні продукти харчування, крупи, макаронні вироби, консерви, олія, засоби гігієни тощо. Цього має вистачити на родину орієнтовно на тиждень. Крім того, волонтери доставили і овочеве рагу, мигдальне молоко, печиво, підгузки, а також вологі серветки. Допомогли сформувати гуманітарний вантаж чимало партнерів – мережа магазинів «Наш край» та «Спар», а також американські партнери «Global Empowerment Mission». Відома міжнародна організація з початку війни допомагає українцям, які були змушені покинути свої домівки, а також тим, хто пережив російську окупацію. Засновник організації, американець Майкл Капоні, побував у багатьох українських містах, які постраждали від війни – Чернігів, Кременчук, Харків, Київ, Ірпінь, Буча, Вінниця. Окрім того, відомий американський меценат захоплюється українським духом та красою української землі. This is the beauty of Ukraine that's being destroyed every minute here. Нині у Катрисанівській громаді, куди прибули луцькі волонтери, багато внутрішньо переміщених осіб. Люди залишили свої будинки під постійними обстрілами окупантів. Нині намагаються облаштувати своє життя тут, на Кіровоградщині. Крім того, свідомі зустрілися із депутатами Кіровоградської міської ради. Зокрема, в одному із місць вивантаження в громадському просторі «Кропхаб» у Кропивницькому. Більшість людей, які опинилися тут, через війну не мають коштів, аби придбати своїй родині найнеобхідніше. Тому допомога від волонтерів є важливою, особливо для багатодітних сімей та людей похилого віку. Самі українці, які постраждали від війни, вірять, що зовсім скоро зможуть повернутися у свої домівки. Самі з Херсона. З Херсона. Скажіть, будь ласка, як давно сюди приїхали? 24 лютого. 24 лютого вже тут. Скажіть, будь ласка, чи вірите в нашу перемогу? Віримо, сподіваємося. На нашу перемогу, це так. То точно, бо троє діток треба якось до перемоги йти. Ми з Миколаєва, з Корабельного району. Потрапили в апрелі. В квітні місяці вже тут, так? В квітні місяці тут, так. Да. Тому що наш район сильно бомбять. Сильно бомбять. Прямо рядышком возле нас було. Прильот в гаражі, там, ну, метрів 50-70 від дому, тому ми перелякалися і приїхали. Скажіть, будь ласка, чи вірите в нашу перемогу? Ми, звісно, віримо. І ми ждемо її вже. Містан Миколаєва. Як давно тут? 3 місяці. Як скажете, вірите в нашу перемогу? Обов'язково. Другого не може бути. Поки ви дивитесь цей відеоматеріал, свідомі вже готуються до наступної поїздки, продовжують співпрацювати з партнерами та формують сімейні пакунки. Навчальний рік не за горами. Цьогоріч у зв'язку із війною кількість першокласників у Луцькій територіальній громаді буде дещо меншою, ніж минулі роки. Про це у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповів начальник департаменту освіти Луськради Віталій Бондар. Попередня цифра – 2600. Там понад 2600 було прийнято заяв. А скільки буде зараховано на 1 вересня, будемо бачити вже саме власне на 1 вересня. Звичайно, що протягом літа добираються заяви і приносять, пишуться заяви від батьків. Кількість діток, які будуть зараховані на перший клас цього року, трішки зменшиться в зв'язку з ситуацією, яка є в нас у державі. Хоч учнів і менше, ніж минулоріч, недобору у громаді немає, переконує Віталій Бондар. Відповідно до мережі класів, до заявленої мережі класів, набір здійснено, відповідно. Де хто заявляв один клас, відповідно, і цей один клас є, якщо ми в сільській місцевість, де заявляла, наприклад, є такі заклади, які заявляли 5 класів по мережі, це, відповідно, у нас буде, можливо, і 4, і так далі. Серед цьогорічних першокласників можуть бути і внутрішньопереміщені особи. Зокрема, за словами Віталія Бондаря, усього до навчальних закладів громади надійшло 500 заяв від батьків, родини яких переїхали до Луцька в зв'язку із війною. Втім, скільки з-поміж них саме першокласників, буде відомо вже в вересні. Якщо ж у Луцькій територіальній громаді першокласників достатньо, то у сусідній Підгайцівській до однієї із гімназій вперше і взагалі не буде набору учнів. Як повідомили на сайті громади, не буде першокласників у Воротнівській гімназії. Усього ж до інших навчальних закладів цієї громади вже подано 272 заяви від батьків. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте.
068-045-1004 або ж 050-782-4011. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!